Це Ернесто Соса виконуватиме штрафний. Велика стінка. Львівські Карпати. Молодий Роман Мисик на воротах. Удар від Соси. І Мисик нічим не може зарадити своїй команді. М'яч в куті воріт Львівських Карпат. Металіст відкриває рахунок у цій зустрічі. Ось так передали нам ініціативу. І цією ініціативою скористався Хосе Ернесто Соса. А Мирон Маркевич у вишиванці сьогодні, білі, дуже красиві, на святі футболу, отримає задоволення від гри своєї команди. Ось він удар, чудовий удар Хосе Ернеста Соси зі штрафного удару. Удар, можливо, із лазерним прицілом. Так само, як і лазерна точка працює селекція металіста.